Короче, понял, наверное. Откуда привезли вообще помощь славянскую? Мы сегодня прибыли с 9-го полку оперативного призначения Национальной гвардии Украины місто Запоріжжя. Саме сьогодні ми з цим містом, а також деякими окремими районами Запорізької області збирали волонтерську допомогу на підтримку малозахищеним громадянам, а саме дітям, які знаходяться в місті Слов'янськ. Нашою основною метою є підтримання основних традицій, які в Національній гвардії недавно стартували, під лозунгом «Допоможи малозахищеним дітям, які прибули з Донецької, з міста Донець та окупованих тимчасово територій». Основним нашим завданням було зібрати по максимуму теплих речей, солодощів, щоб діти дійсно відчули той святковий новорічний настрій, дізналися, що своїми поступками ми можемо не лише захищати національну Україну та її територіальну цілісність і незалежність, але й прибавляти настрою, радощів і залишати в їхніх серцях відбиток справжньої казки, щастя та новорічних традицій, які є у нас. Ну, це в рамках тої акції, де гвардійська родина тобі Україна, так? Так, це один із елементів Запорізька. Тобто кожна область віддільно збирала, так? І віддільно привозила. Збирали відповідно, да, відправляли, і сьогодні ми прибули в Запоріжжя іменно для цієї мети, щоб побачити, подивитися в їхні щасливі очі і сказати, що вони не одні, ми одна велика країна, одна велика сім'я. Над дітям багатодітних сімей, малозабезпечених сімей, де є одна мама виховує дітей, або один папа, у нас такі є. Також дуже вам вдячні. Хочеться виразити благодарність об'єднаній громаді Запорізької області і Білінківський дитсад, школам навчальним, цей Мар'ївський і Сагірські, а також начальнику освіти ЗУП Ларіси Вікторівни, повар Вікторії Володимировни за допомогу, яку вони оказали нашим діткам. Ви самі знаєте, що дуже тяжко жити зараз нашими багатодітними мамами, одинокими мамами.